Міська влада закликає житомирян забезпечити дводобовий запас води. Саме такий заклик ще 14 вересня на своєму сайті розмістило комунальне підприємство «Житомирводоканал» у зв'язку з тим, що на вихідні дні воду відключили для ремонтних робіт. За 2,5 дні міста без води комунальне підприємство зробило наступне. Було замінено ряд магістральних запірних засувок на розподільчій мережі міста. Це в районі переулка першого Каровенка, річка Кам'янка, потім ви бачили, я думаю, вулиця Котовського Небесної Сотні, хлопці наші працювали, район Смолянського кільця, потім Вітрука Сілецька, ну і так наші по різним адресам. Робіт виконано багато, та результат залишає бажати кращого. Це фото з мережі інтернет, де користувачі після вихідних діляться так званими покращеннями після профілактики. Роботи, то він, ви самі знаєте, що зупинка була, тобто була злив води з самих мереж. Відповідно, на мережах різні відкладення, і при подачі знову туди, скажімо, води в дану мережу, ці відкладення могло там збити, десь підірвати, і відповідно, поки не промиєш, то не досягнеш тої водички, кольору, щоб вона була прозора. Якщо деякі мешканці міста відсутність води відчули лише на вихідних, то інші містяни живуть з її мінімальним постачанням вже декілька місяців. Це жителі будинку по вулиці Шевченка, 35. Із їхніх кранів тече ось так багато води. Нічого не міняється. Нічого не змінюється вже 3 місяці поспіль. Щоб елементарно прийняти душ, мешканцям доводиться цілий день набирати воду. Вода ледь бігла. Тобто я зверталась неоднократно в 16-й ЖЕК, ніхто не реагує. Була і у директора, була і у інженера, головного інженера, завтра, післязавтра. Тобто приходить сантехнік, один приходить п'яний, а другому немає часу. Хоч знаходиться через дорогу в нас, геть близько. Аби розібратися з цим питанням, ми самі вирішили звернутися до директора 16-го обжрепу. Та будь-яких заявок, за його словами, від мешканців будинку не було. Не було, ще раз наголошую, останній час не було проблем з водопостачанням. Даних будинків там 3 9-поверхівки. Тим більше, що подача холодної води йде знизу до верху, то жалувалися б завжди верхні поверхи, ну ніяк не нижні поверхи. Це нонсенс. Чи буде вода і чи буде вона якісною, покаже час, а ми будемо слідкувати за розвитком подій. Анастасія Гребінь, Леонід Прадаченко, телеканал СК1.